Бачите, не всім може пощастити так, як шановному пану Гройсману, щоб у 39 років вже два ще мати років стажу. Я теж, наприклад, працюю з 13 років. З 13. Бо я виховувався в дідомі і в інтернаті. І в мене не було іншого варіанту, аніж самому заробляти собі на життя. Ну, і тому я з 13 років... Трудової книжки. Тому я з 13 років пас корів і телят. Але із цього, до речі, і мій трудовий шлях почався, і перші гроші там заробляв чималі. Але водночас, давайте ж пам'ятати, що Україна з 91-го року після розвалу Союзу, це в тому числі трансформація економіки. Мільйони українців працювали без оформлення будь-якої трудової. У них немає цього трудового стажу. Прем'єр каже, не треба боятися 25 років. Так у людей немає 25 років трудового стажу. І це означає, що вони не отримають пенсії. Крім того, давайте пам'ятати, що у трудовий стаж, який дає право на нарахування пенсії, не зараховується навчання у вузах, навчання у ПТУ. І це означає, що якщо, наприклад, дитина закінчує в 17 років школу, йде у вуз, то там з 25 може мати можливість працювати. Але давайте по порядку. Що стосується самої проєкту пенсійної реформи? Я стверджую на фактах, і я зараз наведу всі ці факти. Я те, що була можливість проаналізувати, ми вже проаналізували, бо самого законопроекту іще немає. А диявол, як відомо, криється у деталях. Але ті факти, які мені відомі, дають підставу мені стверджувати, що це величезний обман українців, це величезна маніпуляція. І насправді вся ця так звана реформа переслідує одну мету – знищити пенсіонерів як клас. Тому що, наприклад, сьогодні в Україні 12 мільйонів пенсіонерів. В результаті оцих пропозицій, які дає нинішня влада, ми через 10 років в Україні матимемо максимум 5 мільйонів пенсіонерів. А всі інші люди пенсійного віку, поважного віку, але вони не матимуть права на отримання. От тут конкретизується, Олег Валерійович, але цікаво, вони... чому, як будуть істрібляти, от, згідно цієї реформи, якщо ви дозволите мені закінчити власну думку, я викладу Будьте любезні, це. Пожалуйста. Перше. Щодо того, що не піднімається пенсійний вік. Неправда? Піднімається і страховий стаж, і пенсійний вік. Значить, сьогодні людина може вийти на пенсію у 60 років, якщо в неї є 15 років трудового стажу, страхового стажу. Так. До речі, наголошую, на мінімальну пенсію. Про це ми далі поговоримо, бо це дуже важливо, соціальна несправедливість, коли людина працювала і не працювала, однак отримує пенсію. Що пропонує уряд? Якщо в тебе немає 15 років стажу, ти можеш на пенсію вийти у 65 років. Якщо в тебе страховий стаж, це я все те, що сьогодні було презентовано. Якщо в тебе страховий стаж до 25 років, тобто в тебе нема 25 років, а, наприклад, 24,5 роки страхового стажу. Ти можеш вийти на пенсію у 63 роки, не раніше. Якщо в тебе страховий трудовий стаж до 15 років, ти на пенсію маєш право вийти і отримати мінімальну трудову пенсію у 65 років. Наступне. Страховий стаж, який дає право на нарахування пенсії. Сьогодні це 15 років. А уряд пропонує із 1 січня 2018 року 25, а потім упродовж 10 років ще плюс 10 років. Тобто у 28-му році пенсіонери, коли будуть виходити на пенсію, для того, щоб вони отримали мінімальну пенсію, їм треба 35 років страхового стажу. Тобто фактично в нас страховий стаж піднімається на 20 років. Із нинішніх 15 до 35. Це на 20 років підвищення страхового стажу. І плюс на 5 років підвищення права виходу на пенсію, як я вже розказав. Наступне, надзвичайно важливе. Ліквідовують вихід пільговий на пенсію вчителям, лікарям, соціальним працівникам. Сьогодні ці люди, а насправді це важка робота, мають право виходити на пенсію 55 років. У них забирається право і переводять на загальну систему обчислення пенсії. Знаєте, що це означає? Що ми просто в сільських школах у нас вчителів не буде. Їх і так сьогодні арканом не затягнеш. А завтра взагалі не буде. Тому що сьогодні людина йде працювати вчителем, бо хоча б має право пільгового виходу на пенсію. До речі, прокурорам і суддям право пільгового виходу на пенсію не ліквідовують. Вони як мають право достроково виходити, так і виходитимуть відповідно до цієї так званої реформи. А вчителям, лікарям, соціальним працівникам забирають. Я в зв'язку з цим хочу нагадати слова німецького залізного канцлера Отто фон Бісмарка. Він казав, той, хто не фінансує освіту, буде фінансувати тюрми. У мене просте питання до цих ініціаторів так званої пенсійної реформи. Чому ви у вчителів, лікарів забираєте пільговий вихід на пенсію,
а в прокурорів, у суддів не забираєте. Наступне, найважливіше, це в питанні соціальної несправедливості в нарахуванні пенсії. Це маніпуляція з формулою нарахування пенсії. Сьогодні коефіцієнт 1,35. Умовно кажучи, у вас є 30 років трудового стажу. Ви виходите на пенсію, значить вам рахують по коефіцієнту 30 років умножено на 1,35. Відповідно до того проєкту, який нам сьогодні пропонують, коефіцієнт встановлюється на рівні одиниці. Тобто не 1,35, а одиниця, зменшується коефіцієнт. Це означає, що майбутні пенсіонери будуть гірші умови мати для нарахування пенсії, ніж нинішні пенсіонери. Це означає, що ця пенсія насправді буде менша. У вас 30 років сьогодні стажу, вам по нинішній системі нараховується коефіцієнт 1,35. Завтра ви виходите на пенсію, маючи ті самі 30 років стажу, у вас буде коефіцієнт 1. Я стверджую, що всі ці так звані реформи приводять просто до того, що ми виводимо пенсіонерів як клас. Тобто, фактично, людей там, наприклад, досягає пенсійного віку, але немає необхідного страхового стажу. 35 років. От немає в людини 35 років. Важко знайти сьогодні людей, щоб вони мали 35 років страхового стажу. Буде отримувати соціальну допомогу, як сьогодні півмільйона людей, які не мають необхідного трудового стажу, отримує 947 прем'єр-міністр гривень. Бачите, щойно ви показували діаграми, які демонстрував прем'єр, він підтверджує те, про що я зараз сказав. Тобто вони самі собі протирічать. Вони розказують, що вони не будуть піднімати пенсійний вік, а при цьому він на таблиці показує, в 63 роки виходитимуть, у 65 виходитимуть. І насправді всі ці зміни стосуватимуться понад 80% українських пенсіонерів. Тобто насправді це не реформа. А це можливість докупити, Олег Валерійович, от то, що говорив Володимир Борисович. Щодо можливості докупити? Ну, звісно, коли в людини є гроші, то вона може докупити. Тільки питання, що вона докупить? Я ще раз наголошую, відповідно до цієї так званої реформи, яку пропонує влада, треба буде відпрацювати 35 років, щоб отримати мінімальну пенсію. Сьогодні мінімальна пенсія 1200 гривень. От треба 35 років відпрацювати, щоб отримувати 1200 гривень, і за це ще й треба доплатити, докупити. Да це афера, це катастрофа, а не пенсійна реформа, це обман. Тому що оці всі цифри, оці всі проекти, які продемонстровані владою, показують, що в їхньому розумінні пенсійна реформа – це зменшення дефіциту пенсійного фонду. Яким чином вони… Є два варіанти зменшення цього дефіциту. Один варіант – це те, що робить зараз влада. Це підняти пенсійний вік, це зменшити коефіцієнт для нарахування пенсії, це встановити інші драконівські обмеження, в тому числі скасування пільгового права виходу на пенсію для вчителів і лікарів з однією метою, щоб менше людей отримало пенсію. І щоб якомога меншою була ця пенсія. Що пропонує Радикальна партія? Ми пропонуємо пенсійну реформу, яка якраз передбачатиме збільшення пенсій. А для того, щоб збільшити пенсії, не пенсійний вік збільшити, не страховий стаж збільшити, а пенсії збільшити. Для цього треба одне – підвищувати зарплати, створювати робочі місця. Тому що, ви зверніть увагу, ніхто із них не говорить про підвищення зарплат. Скажіть мені, будь ласка, як може бути нормальна пенсія, коли 4 мільйони людей в Україні отримають мінімальну заробітну плату? Якщо він отримує малу зарплату, то, відповідно, він буде й отримувати малу пенсію. І при цьому ще й 35 років має працювати. Тут вам Володимир Борисович сказав, ми вже підняли до 3200 гривень мінімальну заробітну плату. Зараз заліз за пенсії, потім ще піднімемо зарплату, ще піднімемо. Пенсії. Дивіться, 3200 мінімальна зарплата, яку вдвічі ми підняли, і наша фракція за це голосувала, ми боролися за це півтора роки. Я прем'єра Яценюка агітував це зробити, я прем'єра Гройсмана агітував це зробити, і я дякую йому, що він це почув. Це насправді дуже правильне рішення. Тому що коли людина до Нового року отримувала мільйони українців, отримували 1500 гривень зарплату, про який безвіз ви говорите? Про які соціальні стандарти можна говорити, коли люди живуть на копійчану зарплату і на 947 гривень пенсії. Але 3200 – це теж недостатньо. Ми вважаємо, і зареєстрували відповідний законопроект у Верховній Раді, мінімальна зарплата сьогодні повинна бути хоча б 5 тисяч гривень. І цього мало 5 тисяч гривень. Тому що хочемо мати нормальну пенсію, хочемо мати нормальну економіку, треба в першу чергу не землею торгувати, не лісом необробленим торгувати, не пенсійним віком торгувати, а дати людям дешеві кредити бізнесу,
щоб поміняти процентні ставки по кредитах, дати звільнити від сплати будь-яких податків нове обладнання, щоб модернізувати основні фонди, тобто запускати масштабні інфраструктурні проекти, дорожнє будівництво, житлове будівництво. Оце те, що розігріє економіку. І з економіки тоді давайте на зарплати, і з великої легальної зарплати у людини буде пенсія. А що пропонує прем'єр? Вони не борються з детінізацією, вони не борються з зарплатами в конвертах, вони не піднімають людям мінімальну зарплату. Олег знову. Олегович, ну, а натомість вони кажуть, ми вам піднімемо на 20 років страховий стаж, який дає право на отримання пенсії, і колись, через 35 років, після того, як ви відпрацюєте, ви отримаєте якусь пенсію. У мене дуже просте питання. Яку пенсію отримає людина, яка відпрацює 35 років? Я хотів би, щоб мені прем'єр, президент, Міжнародний валютний фонд відповіли на це питання. І мільйони людей, які сьогодні працюють, вони теж хочуть почути відповідь на це питання. Якщо треба відпахати 35 років, щоб через 35 років у 65 чи в 70 ти вийшов на пенсію і получав 1200 гривень, у мене тоді питання, а в чому логіка пенсійної реформи? А я вам скажу, в чому логіка. Середня тривалість життя сьогодні в Україні 63 роки. І коли вони піднімають до 35 років трудовий стаж, коли вони до 65 років піднімають вихід на пенсію, то роблять це з однією метою, щоб якомога менше людей отримало цю пенсію. І отак вони збираються ліквідувати дефіцит. А моя команда і я пропонуємо ліквідувати дефіцит пенсійного фонду за рахунок збільшення надходжень до бюджету пенсійного фонду. Щодо збільшення пенсій. От обіцяють з 1 жовтня підняти пенсії. Це, знаєте, красива рошенівська обгортка, а всередині, хоча конфетти рошен добрі, я скажу, але що стосується пенсійної реформи, там недобре під обгорткою. Я вже навів ці факти. Чому говорять про підвищення пенсії тільки з 1 жовтня? Я стверджую, що можливості підняти пенсії є вже сьогодні. У результаті збільшення мінімальної зарплати вдвічі удасть перевиконання доходів пенсійного фонду 10 мільярдів. Нам, щоб підняти пенсії, перерахувати, осучаснити трудові пенсії, підняти соціальну пенсію, нам треба 8 мільярдів гривень. Я питаю, чому вони тягнуть до жовтня місяця? Чому з 1 червня не піднімають пенсії? Я знаю відповідь на це питання. Тому що вони хочуть упхнути невпихуєме, як казав Іван Степанович Плющ, цар своєму небесне. Вони хочуть під приводом підвищення пенсій упхнути на 20 років підвищення страхового стажу і підвищення пенсійного віку. Тому ми вимагаємо від влади нічого дурити нас. Ми самі кого хоч надуримо, але ми не дуримо. Нічого дурити українців. Сьогодні є всі можливості для підвищення пенсії. Півмільйона людей получають пенсію 947 гривень. Так звана соціальна пенсія. Ви думаєте, вони не працювали? Вони працювали. Тільки на відміну від прем'єра Гройсмана, їх не взяли з трудової на роботу. Він на стройці раком стояв, цемент тягав. Він на базарі стояв, торгував. Він у підсобному господарстві заробляв копійку, а трудову ніхто не оформив. І внаслідок цього немає трудового стажу. І получає 947 гривень пенсії. А ще мільйони людей, які мають по 30, по 40 років стажу, отримують по 1500 гривень пенсії. Чому? Тому що з 12 року ця пенсія не перераховувалась, не осучаснювалась. Да. І влада продовжує сьогодні знову дурити людей, замість того, щоб підняти пенсії, а для цього є всі можливості, вони хочуть упхнути нам підвищення пенсійного віку під приводом підвищення пенсії. Ну, на самом деле, да. Це ж називається, да, збалансувати дефіцит пенсійного фонду. Чого требує Міжнародний валютний фонд, кстати, да, тут вот збалансувати бюджет. А то яким образом? Это меньше. Олег Валерійович, яким образом, я вам по скажу. Пенсії. Просто і поставимо точку, є маса других тем, хотим ваше компетентне мнение. Найважливіші сьогодні теми для українців дві. Этот проект бюджету. Питання пенсії і питання землі. З Міжнародним валютним фондом уже согласовали или нет? Вот слухайте, этот проект бюджету. Надо послати Міжнародний валютний фонд нахрен. Поняли, куди його послати потрясающе. Надо? Якщо ми будемо слухати Міжнародний валютний фонд, ми закінчимо як Аргентина, як Греція, дефолтом. Треба слухати не Міжнародний валютний фонд. Ми з повагою ставимося до міжнародних кредиторів. Але треба проводити політику економічного націоналізму. Завдання Міжнародного валютного фонду, якщо ви оту всю красиву шелуху їхню приберете, про яку вони говорять, одне. Перетворення України на сировинну колонію. Щоб українці поїхали найкращі уми. Поїхали за кордони в Силіконові долини, а тут в Україні забрати землю і щоб не було людей. Тому треба слухати не Міжнародний валютний фонд, а треба слухати своє серце. І треба слухати українців, робочий люд, які краще за владу знають, що треба робити.